Вітаю, друзі! Ми продовжуємо наш інформаційний марафон «Непереможний вітер». Сьогодні нашим гостем є Євген Курман, головний режисер Миколаївського академічного художнього театру. Пане Євгене, вітаю вас! Доброго дня! Пане Євгене, як зараз Миколаїв, Миколаївська область переживає ці події, які відбуваються на території Миколаївщини? Ну, як? Нормально, як у всіх миколаївців. Ми тримаємося, ми активні, ми працюємо, ми допомагаємо один одному. Ось, ми дисципліновані, ми ходимо в укриття весь час. От. Ми беремо воду з річок. От. Ну, так. Кропивничани знають вас як митця, людину мистецтва, театрала, який не один рік радував нас постановками різних театральних витворів мистецтва. Розкажіть, будь ласка, як зараз мистецький Миколаїв переживає цю війну? Як митці міста підтримують містян, військових? Ну, відверто скажемо, під час війни не до мистецтва. І мистецтво, воно мистецької функції, власне, і немає. Є функція якась така волонтерська, є функція, ну, важлива, психологічна така, для розради людей вона потрібна. Тобто зараз не до рефлексії, зараз не до образів, не до якихось там, розумієте, філософствування і ще чогось. От. Тим більше, ну, не даремно всі театри, абсолютно всі театри одразу після оголошення військового стану припинили свою роботу. Тобто зараз на територіях більш безпечних, там на західних областях України, значить, там у Львові, у Чернівцях, там в Івано-Франківську, і в Києві вже також театр Франка. Робота театрів поновилася. Але, розумієте, тут під час війни це все пов'язано з безпекою. Не можна у відомому означеному місці збирати багато людей. Тому що працюють навідники, працюють диверсанти, і це все просто дуже небезпечно. Тому повинно бути, ну, певний режим. Окрім того, загроза окупації, вона ж як, дуже багато жителів, ну, і акторів, і професіоналів, дехто виїхав. Багато хлопців наших пішло до лав армії, тероборони, нацполіції. Тому колектив зараз наш, він такий трошки менший. От. Театр Згаброво, так, театр побратим нашого театру, вони прийняли наших актрис, дівчат з дітьми малими. Ціла група поїхала туди. Тому зараз, власне, в Миколаєві лишилась така менша, незначна група акторів і працівників театру, які все ж таки діждалися свого часу. Ми адаптувалися до цієї ситуації, при тому, що сцена не працює і театр не працює з режимних моментів. Але нам вдалося підготувати такий невеличкий репертуар. Ми зробили концерт, який так трошки оновлюється, міняється весь час, а також дитячу казку. І у нас, ну, зараз Миколаїв, він такий, як переселенчий пункт перевальний. Тобто багато хто з Херсонської області, з розбитих містечок і сіл Миколаївщини, які їдуть десь, виїжджають також на безпечні території, вони зупиняються тут, і ми даємо їм концерти. Ми трошечки вносимо в їхній такий тяжкий стан гарну нотку, якесь спілкування, і для діточок спеціально знайшли репертуар, ну і такий концерт. А окрім того, ми вже взяли в роботу кілька невеликих таких вистав, от, нейтрального плану. От, тому що, скажу відверто, робота з цим контингентом, вона така непроста.
ви знаєте, якийсь зайвий надмірний голосний звук, або там якась різка інтонація зі сцени викликає зразу таку зону дискомфорту у цих людей, які бачили війну, які від неї, власне, тікають, бо, ну і розумієте, переселенцям їм треба дуже допомагати, бо вони втратили свої домівки, вони втратили свої доми, і їхнє майбутнє – це взагалі щось таке дуже непросте. Да. Ось. Знаєш, що філармонія Миколаївська також почала працювати. От вони зробили свої програми. От вони також мандрують, як і ми. Ну, тобто, зараз не до мистецтва, а зараз до такої от роботи якоїсь дуже важливої, дуже потрібної, психологічної. Ось цим ми займаємося, слава Богу. Так, це дуже важливо. Євгене Васильовичу, це те, про що ви сказали, це воно дійсно зараз виступає більше як якась підтримка психологічна і моральна, так, для людей, які на власні очі бачать війну зараз. Скажіть, будь ласка, але ж театрали, вони так само живуть в цих самих умовах, те саме все переживають. Звідки черпаєте ось це якесь натхнення, щоб, ну, зі сцени театральної, навіть імпровізованої, глядач бачив все ж оптимістичних акторів, які в своїй ролі вживаються в неї? Ну, актори – це взагалі специфічні люди. Вони, ну, у них така особлива якась вдача, особлива психофізика, особлива світогляд. Ось, да. Ну, та всі ми, розумієте, ну як, це не просто зараз сказати, звідки це береться. Це властивість така, ось. І це покликання, вони повинні спілкуватися з людям дарувати якісь емоції. А зараз ми розуміємо, що ці емоції повинні бути лише позитивні. Тобто ми зі свого репертуару абсолютно виключили будь-які проблемні навіть тематику проблемну. Да? Тобто це повинна бути така зараз ну, абсолютний позитив. От. Навіть якщо він якогось там такого ж типу патріотичного, да, то це все одно повинен бути лише позитив, і усі теми якісь такі гострі і болючі ми уникаємо, бо вони не потрібні, вони не сприймаються. От. І ну, це поклик і робота, тут немає такого, знаєте, чогось усвідомлення, що ми щось таке робимо. Ми робимо, робимо. Євгене Васильовичу, чи знаєте ви, як зараз працюють ваші колеги в інших містах, у Кропивницькому, зокрема? Чи підтримуєте з ними якийсь зв'язок і чи є якась взаємодія, співробітництво, ну, взагалі в цих умовах, якщо це реально? Ну, я можу сказати, що взагалі ця ну, театральна мистецька спільнота, вона себе шукає якось в цей час, в цей період. Є момент такого, знаєте, ну не об'єднання, але взаємного інтересу. Тобто, за звичайного життя, знаєте, не було потреби там колегам перезвонити і запитати, як їхні справи в інші міста. А зараз, особливо починаючи з Дня театру останнього, це стало регулярною такою річчю. І я постійно на зв'язку з своїми колегами і друзями з усієї України. От. Раніше якось не було приводу один з одним, там десь на фестивалі побачимось, да, там щось, якась подія, кожен варився в своєму, значить, у цьому осередку. А зараз є момент цього розуміння спільного, хтось за кордоном, але він звідти працює, там пишуть п'єси, пропагують наше мистецтво, грають на європейських сценах вистави в Польщі, в Литві, от, в Естонії, в Німеччині.
є, ну, ті, хто лишились в Україні, вони також, ми постійно на зв'язку, там з Тернополя буквально вчора мені телефонували і ми розмовляли. Що стосується Кропивницького, безумовно, в мене лишилися людські приємні стосунки з, не з усіма, але з кількома акторами, з якими ми регулярно на зв'язку питаємось, там, що до чого, десь консультуємось, розмовляємо. Так що, да, бачите, цей період він приніс і таку, ми більше згадали один про одного, ми більше якось зрозуміли необхідність спілкування один з одним. Пане Євгене, ви сказали про те, що війна нас усіх об'єднала, так, що раніше бачились лише на фестивалях, а зараз вже і телефонуємо один одному, дізнаємось, як життя, як справи, чи все добре. Скажіть, як ви думаєте, наскільки війна може вплинути загалом на нашу культуру, на мистецтво, зокрема? Тобто, яке відображення вона може знайти, чи вже знаходить у творах мистецтва, і чи зможе вона нарешті витіснити ось ті залишки російської культури, які ще поки що до війни, принаймні, були у мистецтві? Безумовно, це буде відбуватися. Ну, все, про що ви сказали. Вплив цей, він вже є. Ось, ну, я знаю, наприклад, що вчора ми побачили повідомлення, що Марина Смілянець, така драматургиня, ось, що вона вже написала п'єсу, яка називається, як вона називається? Коти-біженці. Коти-біженці, да? Тобто це погляд на цю ситуацію очима тварин, яких вивезли з притаманної їм території, і як вони переживають ось цей момент. Тобто це правильний дуже хід, мені здається, що людські ці травми і переживання, вони перенесені в іншу істоту для того, щоб цю травму зменшити. Ось, це наприклад. Але, безумовно, буде дуже потужний авторський момент створення текстів і літератури про цю війну. Він, щоправда, прийде трошки згодом, ну, я маю на увазі якісно, тому що потрібно буде осмислення. Потрібно буде якесь, щоб це враження, цей біль відстоявся і він набув якихось форм. Взагалі, я переконаний, що Україну чекають дуже серйозні трансформації в майбутньому. Тобто цей, ось цей період, він безумовно вплине на соціум, змінить його структуру, змінить багато в чому свідомість українців, широту їхніх поглядів, принциповість їхніх якихось позицій. І що стосується російської культури, я вважаю, що, ну, знаєте, у мене такий дуже простий погляд на це діло. Тяглість цієї культури, ну, років 250, не більше. Вона не є дуже глибока. Ну що, ну скажіть мені, там який-небудь Сумароков, це що, культура вже? Ні, це тільки для вузьких спеціалістів. Абсолютно ні. Вона не така давня, як хотілося би їй. Вона не має народного кореня. Російська культура, вона абсолютно є імпортованою. Тобто вона народжувалася всякими діячами, яких завезли з Європи. Українців дуже багато. Адже вся наша Києво-Могилянська академія, от вся філософія, тобто вона ґрунтувалась, вона не виросла зі свого народу. Та й чи є той народ? Це ж дуже велике питання. І бачите, не дивлячись на ці всі зразки російської культури, ну, можна сказати, що вона за свої 250 років вже і вмерла. Тому що народ, він не носить ці цінності. Ну, по-перше, всі діячі російської культури, вони всі були великодержавниками, апологетами імперіалізму. Абсолютно всі. Навіть така людина, як, ну, там, Бродський, наприклад, він, ну, при всій його там культурі словесній і все, ви подивіться на його реакції на незалежність України, оце його вірш знаменитий. Коли він Кундеру, чеського письменника, називав бидлом за те, що той, значить, засуджував в 68-му році
оцю пражську весну повал, ну, тобто російські там, коли починається питання визначення народу на сам, ну, про самовизначення, там закінчується російський митець і російські ліберали. Перетворюється якийсь дикун, зразу стає який-небудь велодержавна морда, і більше нічого. І дивіться, якщо ця культура з їхніми Достоєвськими, Толстими, там Чайковськими і всіма на світі народили ось цю орду, яка зараз до нас прийшла, то це культура пустосвіт, пустоцвіт. Без неї можна обійтись, з нею не треба боротися, ви знаєте. Не треба її там відміняти якимись законами, все. Ну, треба просто чесно подивитись на світ, чесно подивитись на себе, і все стане ясно. Ну, от Сашко, там я бачив в Фейсбуці, Сашко Ратушняк написав проблемний пост, що наша нам пам'ятник Пушкіну. Ну, давайте чесно скажемо, а чого він там стоїть? Чого? Що тут мільйони вдячних читачів? Читати Пушкіна вам ніхто нікому не заборонить. Наша пам'ятник. Що він символізує? Пушкін був співцем Росії, яка навіть з його часів називалася тюрма народів. Ну, так вона і є. Вони все життя, яка б ця культура не була, вони все життя брешуть, воюють, отруюють життя навколишніх народів і все. Тому, я кажу, з ними і не треба боротися, їх треба просто забути. Світ широкий. Там ви знайдете все, і натхнення, і розраду, і науку в усьому світі, і Господи. Тому треба просто не послуговуватися цим моментом, і все. Я вам дякую, пане Євгене. Будемо чекати на більш спокійні часи і на нові твори від українських митців. Я бажаю вам всього найкращого і чекаємо вас так само у Кропивницькому. Добре, з задоволенням. До побачення. До побачення. Нашим глядачам я нагадаю, що у інформаційному марафоні «Непереможний вітер» ми продовжуємо вас інформувати про те, як Кіровоградщина і Україна наближає нашу перемогу. Залишайтесь з нами.